Олена Добра, Оксана Сніговська. Новогрецька мова. Підручник для 6 класу закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає державному стандарту середньої освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Підручник містить сучасний контент. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Підручник містить повчальні та цікаві сюжети. Матеріал відповідає віковим особливостям дітей. Підручник має сучасну візуальну стилістику. Дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. Окрему увагу приділено антидискримінаційному змісту контенту і візуальних елементів. За допомогою цікавих ілюстрацій підручник знайомить дітей зі школою та її буднями, природою і природними явищами, з повсякденним життям людини, реальним світом і світом фантазії, історією і культурою Греції та навчає розповідати про це новогрецькою мовою. Підручник містить розділи. Слухаємо і спілкуємося новогрецькою. Діалоги і тексти з розвитку зв'язного мовлення, цікаві завдання на опрацювання матеріалу. Орієнтовний перелік лексики, запитань, ігрових і творчих завдань за темами курсу. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!